їхало і нарешті доїхало. Із цікавого, це ще не все. Буде велика коробка до цього. Вітаю, друзі! Давайте відкриємо. Мені аж самому цікаво. Я чомусь думав, що він буде більшого розміру. Але... і по вазі розраховував, що він буде більш тяжкий. Ну... Так, пакування відносно, коробка трошки пом'ялася. Не трошки пом'ялася, коробка гарно пом'ялася. Тобто, якщо б я брав це на продаж, то самі, або на подарунок, самі розумієте, стан коробки вже не той. Хто займається ремонтами, той вже здогадався, що це. Хто не займається, зараз будемо розпаковувати. Все поясню. Так, що ми маємо? Ось всередині запаковано доволі непогано. Це мені вже більш подобається. Раз. Інструкція. Інструкція, як зібрати. Це теж іноді корисно. Давайте. Раз. Так, я думаю, що паузу натиснете і зберете, якщо потрібно. Ось так. Мастила чи що? Походу, щось там вилазить чи ні? Зараз так пшикне. Не хоче. Можливо, треба покласти. Ладно, розберемося. Поїхали. Мені дійсно цікаво. Бо повинна бути підставка. А де підставка? Прикольно. Наче з підставки замовляв. На секунду. Ні, він так довго їхав, що я вже забувся, з чим його замовляв. Сюди пальцем не лізьте, там силикон. Або якась маска, схожа на силикон. Коротше, липке. І так, це у нас штатив. Хто не здогадався, пояснюю. Це у нас штатив. І кріплення ось. Які вони легенькі. Походу, сюлімін. Кріплення ось, тобто треба буде сверлитися. У мене старий мікроскоп приблизно на такому ж самому стоїть. Звичайно, тоста ДСП-шка. Така масивна. Можливо, буду продумувати щось під якусь плиту, не знаю. Коротше, будемо думати, гадати. Мікроскоп новий, їде цифровий, з камери, якщо цифровий, саме зрозуміли, відповідно з можливості знімати відео. Тому відео, по ідеї, будуть краще. Так, що ми маємо? Ми маємо купу всього. Так, а ключі є? Ключики є. Давайте я буду викладати сюди. Тому що коробочка це добре. Але нам треба таке все-таки. Чи з цієї сторони? Ні, з цієї. Так, раз. Планета Железяка. Давайте її міряти. Так, я покладу це сюди, бо зараз все нагибнеться. Міряємо. На різьбі 2,9. 0,4 мм це не про що. Похибка. Коротше. 2,27. Ще раз. 2,10. Коротше, 2,9. Така. Масивна стінка. Я так розумію, це сюди. Зараз будемо зразу збирати. Прямо зі свистом. Далі. Так, трубок по логіці повинно було б більше бути. Однаковий, ладно. Воно заявлено, що він довгий. А ну-ка, є характеристики зразу. Де там у нас є? Треба опис чекати, коротше, ладно.
пинь прибрали. Трубка. Трубка. Таке відчуття, що воно туди приклеєно, бляха. Бачите, як це так знімається? Не альо. Чи воно в мастилі там було, чи що. Але я розумію, що це папирка. Папирка сама по собі має властивості липнути, коли новенька, звісно ж. Так, зараз. О, бунь. Але бачите, поприлипало. Ну, щось таке собі. Ще трубка. І товста трубка. Це під сам мікроскоп. Під кріплення мікроскопу, якого у нас поки немає. Їде. Так. Силіконка. Там силікон, повторюю. Куди тебе покласти? Якась стулка. Це, походу, у нас кріплення одне сюди, я так розумію. А друге це ось сюди. Ну, затискаю. Схоже на те. Щось у нас вимальовується. Бачите? А, до речі, тут стінка яка. Півторашка. Не там скинув. Да, півторашка буде, бо я дергаю, коли виймаю. 1,46, коротше, півтора. 1,5 міліметра. Ну, в принципі, має право бути. Так. Пакетик і ось таке ще кріплення. Все, більш тут нічого немає. Прибираємо. Тут, до речі, ну тут не цілеобразно миряться, тому що тут різна товщина. І так, давайте подивимося, що у нас в пакетиках. Пакетик у нас вже порваний. Ми його дориваємо до кінця. Саморізи. Ну, саморізи, дякую, китайці. Але поки не треба. Але це ж таки добре, що є. Є, якщо б не було. Тобто комплектація, як бачите, доволі непогана. Так, тут що? Тут заглушки. Заглушки, я так розумію, це сюди. Зі свистом піде? А ну, давайте. Свистить. Гарна різьба. Це куди? Це кудись. Це кудись. Я поки не вробився куди, чесно кажучи. Намальовано. Намальовано сюди. О. А дві товстих. Дві товстих поки, мабуть, десь сюди. Оце сюди. А, ну це під мікроскоп. Це я поспішив. Мікроскоп ви можете закріпити як знизу, так і зверху. Давайте ми уявимо, що ми хочемо зверху. Хоча у мене знизу закріплений. Значить мені так зручніше. Це у нас, походу, фіксатор під мікроскоп. Воно? Воно. Ну, тобто вище, нижче. Цікаво, він сюди стане взагалі. Так, ключики двох розмірів. Ага, один сюди. Один сюди і сюди. Ключик не написано, який розмір це. На ключику нічого нема. На болтах у нас. Фіго, видно так? Взагалі ніяк. F1 наче написано. Коротше, це не про що, неважливо. Так. Це все ж таки цікаво, що це таке. Ну, я думаю, що це силіконова змазка. І поїхали далі. Значить, у нас є. Ось це я правильно зібрав. Ось це у нас сюди.
Це в режимі онлайн, так сказати. Раз. Поки провертаю так, а тепер затискаємо. Хоча по логіці це ж повинно їздити, а може і ні. Може я помиляюсь. Може за рахунок гайки воно їздить. Але по інструкції роблю правильно. Фарба на гвинтах зразу злізується, ось на пальцях тупо залишається. Ну, це грязними. Так, ну тут фіксація жорстка, це не їздить. Тобто їздить у нас, виходить, тільки за рахунок цієї гайки. Ну, таке, може бути. Далі. Далі у нас є стієчка. Є ось це діло. Ага. І є. Давайте, так, щоб мені гвинти було і надпис до себе. Так що цікавіше, гарніше. І воно. Мабуть, там треба було ослабити, щітку сюди ставити. Ну, зайшло. І це добре. Так, ну і зрозуміло, це вже сюди. Ми вже розібралися. Куди це? А це, я так розумію, фіксатор позаду. Це треба буде потім. Витирається, плівка знімається. Ще якось вона прилипла по-дурному. Так, тут надпис є? Є. О, так тут точно повинен бути надпис. Ну, для краси треба перевернути буде зараз. Так, ну бачите, яка штука вимальовується. Зараз. Ну, затискається, наче непогано. Та що ж таке з ключком? Ось так буде зручніше. Ага, коли затиснув, вирішив, що можна прийняти. Да, бачите, тут теж у нас є надпис, тому ми перевертаємо це все діло. Робимо сюди поки. Так. Мені цікаво. Вгору вниз. Туди я гайку поставив. А, не туди я гайку поставив. О, бачите? Поспішив. Людей насмішив. Ну я ж думаю, що гаєчка не повинна бути туди. Це у нас гаєчка сюди піде. Я поки в інструкції не бачу, чесно кажучи. Тин-тин-тин-тинь. Пунь. Дивіться. Чи я сліпий? Чи що? Ось воно. Ага, ось воно в кінці. Знайшов. Ну, тоді. Ага. Вона ще має положення там. Ну, це і логічно. Вона повинна якось там грізь. Воно затискається і не їздить більше. Щось китайці намудрили. Щось китайці намудрили, а що не розумію. Ну, по логіці гайка. Ну, проставок ніяких там немає. Угу, слухайте. Затиснулось, так затиснулось. Надпис трошки догори дригом виходить. Ну і ладно. Оп. Бім, полетів. Давайте ми отак візьмемо. Тепер можна дотискати. Полетіли дикі гуси. Так. Є. Ну і останній штрих, який я поки не розумію. Ну, от я затискаю, воно вже не їздить. Я просто пальцем затиснув. То нафіга це, якщо воно не їздить? Ну, дивіться, давайте я легенько підкручу. Щось я поки не розумію.
що тут китайці намудрили. Але, значить, правильно зібрав. Так, тут, звісно, дуже зручно закручувати. Треба було спочатку закрутити, а потім ставити ці трубки. Так, у вас там камера зафокусується взагалі на це. А то я не бачу, куди вона фокусується. Піньк. Коротше, будете збирати трубки, ставте в останню чергу. Ну, я думаю, що достатньо затиснуто. Навіть не сильно. Ось так воно їздить. Питань не маю. А ось так. О, бачите, аж стіл захитався. Ну, тугенько. Хіба що так воно повинно бути? Ну чекайте, вага мікроскопа, в принципі. Ну окей, давайте затиснемо до кінця. Давайте ми затиснемо до кінця, подивимось. Так, ну, коротше, трубки ставте в останню чергу. Спочатку затисніть пластину. Ви бачите, трошки дурня виходить. Давайте ми цю дурню швидко виправимо. Отак, не альо. Не знаю, як вас, а мене воно дратує. Тому ми швиденько це приберемо, діло. Ось так. Так. І останній штрих. Є. Наче затиснув гарно. Є. Пробуй поки без. О, до речі, вже силікон повилазив. Силікон вже повилазив. Коротше, деякий час він буде маститися. А потім притреться. Я б назвав би це так. Ось, бачите, він тут є з плівкою разом. Ну що? Хріно. А ну. Бляха, ніфіга він не їде. Пробуй ще раз. Та ні. Може не треба стискати. Треба почитати уважні інструкції, звісно ж. Але як на мене, ну, воно повинно ж підніматися, опускатися. Давайте поставлю трошки. Ключики не ті. Коротше, мабуть, стискати сильно не треба, бо, як бачите, воно нічого не їздить. Скоріше за все, якісь туди ставлю проставочки. Бо це ж ненормально. Ще раз. Ну, тепер їде, але тугенько. Вгору пробуємо. О, блін, ні, слухайте, це не діло. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Це ненормально, так не повинно бути. Воно занадто туге. Так не повинно бути. Сюди тебе. Так, не повинно, що він хитається, там тіліпається, але воно не настільки, що неможливо підняти, опустити. Ну що, сюди якісь проставки треба ставити. Випилювати тут я не бачу сенсу. Бачите, тут нічого немає. Я думаю, що сюди якісь гайки поставити, щоб воно тримало равномірно. Ну, зараз я пошукаю, що в мене є, і спробуємо продовжити. Треба зразок. Так, ну що, по отворам воно ідеально. Єдине мене хвилює. Так, от єдине мене хвилює, бачите. Оце я передбачав. Сюди воно встане, а сюди ні. Ні. Інших в мене немає таких, щоб і по отворам співпадали, і були відповідної товщини. Так, тоді, мабуть, зараз буду халтурити. А саме тупо з пластика виріжу і продовжу. Так, маємо дві пластинки пластикові. Пластикові. Одна. Давайте.
Ну, я вирішив, так сказати, зразу піти з козирів. 0,31 мм. Ну, хай 0,3. Друга 0,75. Або 0,70 все ж таки. Ні, 0,75 таки. Вирішив піти з другої. Потовще взяв. Да, ну як ви зрозуміли, це захисне скло колись було. І так, тепер сподіваємося, що все вийде. Вирізав, намагався зробити естетично, тобто, щоб воно, типу, ось тут закругленості. Да, до речі, сверлити такий пластик, що це та ще ідея, така собі, я б сказав. Але краще, ніж ніяк. Так, значить, зайшло. Є, а тут є, пластик нікуди не дівається, а ось там я грізь, що бачу. Але я думаю, якщо б я промазав, то пластик теж кудись дівався б. Принаймні не давав би мені закрутити гвинт. Так. Кладемо більш рівненько. Ну, сподіваюся, що цієї товщини буде достатньо. Ні, тоді треба буде ще доробляти. Ну, тому що це трошки не альо. А, і поки грався з пластиком, знайшов габарити. Зараз призберу і покажу. Так, ну що. Ага. Хріналі, вибачте на слові. Ні. Ну, принаймні можна послабити тепер за рахунок пластикових ставочок. Пробую. Давайте. Це ненормально. Це однозначно ненормально. Воно повинно набагато легше ходити. Це ж не діло, що так от гратися з ним. Так, ну за це китайці поставимо на одну зірочку менше. Тому що такого не повинно бути. І, бачите, відтискає, все одно, там вже пластиком теліпається вже всередині. Тоді треба гаєчки вставляти якісь все ж таки. О, от тепер воно більш-менш пішло. І вгору, і то не дуже. Ось проставками я зря погрався, немає сенсу. Спочатку, коротше, треба виміряти. Зараз я вам скажу, яка тут виходить у нас товщина. О, ось тепер воно щось схоже на те. До речі, зверху дивлюсь, що можна затиснути. Бо зверху багато місця. Бам! А знизу? Знизу ні, а ось цей можна закрутити. Цей дозволяє підтиснути ще. А тепер, коротше, мабуть, тут літьо трошки, ну, умовно ми затиснули, є. Блін, ну воно повинно бути слабіше. Давайте все ж таки я доб'юсь. О, десь приблизно ось так воно повинно ходити. Ну і давайте тепер міряти, пообіцяв ж. Що у нас виходить? Який зазор у нас виходить? Тіньк, 0. 1,3. Тут. 1,21. 1,2. Давайте ще раз перемірюю. 1,4 показала. Коротше, як бачимо, 1,3. Коротше, 1,3, 1,2 мм. Треба якісь шайби буде знайти і проставити, тому що з пластиком, як бачите, не дуже. Так, окей. Це у нас перед, тому буде ось так. Ми ж в естетиці естетично естетичні. Так, тепер тут.
Ще, ну. І ось тут, ну, в принципі, я б, може, не до кінця засовував все ж таки, бо з'їдає чималу відстань, як на мене. Так? Ні, не так. До кінця я все ж таки не засовував. І так, що у нас заявляє китаєць? І чи відповідає вона дійсності, зараз будемо заміряти. Заодно перевірю, порівняю зараз секунду, вибачайте, я хочу порівняти зі своїм. Значить, я вже бачу мінуси. Ну, окрім того, що ось такі. А, до речі, вона так пляха може злетіти. Бачите? Трошки не альо. Китаєць не продумав шайбу. Я б на місці оту шайбочку зробив теж таку саму, як і ось тут. Ось це повинно бути так само тут. А тут тупо, як бачите, заглушка. Тобто, якщо я підніму занадто високо, тобто ось так, то воно бунь і вилітає. Що є недобре. Так, ну уявимо максимальний хід. І що ми маємо? Ми маємо мінуси. Порівняно з моїм старим штативом, я, якщо не забуду, потім докладу фото ставлю. Значить, мінуси. О, я ще неправильно зібрав. О, неправильно умовно. Тут у нас надписи, а там ні. Коротше. Мінуси наступні. Значить, мінуси. Мінуси у нас заключаються в тому, що виліт у нас по довжині однаковий виходить. Я ось ще представлю. Ну, майже, знову ж таки, мінус. Ну, це не критично, тому що в мене там робоча зона дозволяє. Тобто, по суті, материнку сюди впихнути від ноута спокійно можна. Ноутбук, я не знаю, навіть від комп'ютера сюди така мамка гарно влізе. По суті, в цьому мінусу немає. А ось по висоті є мінус. І я зараз поясню чому. Якщо брати ось так, то розташування мого мікроскопу, ось так, штатив, верніше, і цього, фактично однаково. Але мій штатив має не трубчату таку систему, а мій має гідравлічну систему. Тобто вона піднімається, ось так опускається, як кран. Вгору вниз ось так. Тобто ось так і ось так. Відповідно, що? Відповідно, завдяки ось цьому механізму. Я зараз трошки розчарований цією системою, не продумано. Не подумав сам, в принципі, сам винен. Коротше, завдяки такому механізму у мене мікроскоп піднімається вище. Ну, з іншої сторони, заявлена робоча зона китайцям 410 це у нас ця трубка, але по факту вона буде менше. Тобі, що треба робити? Треба мікроскоп кріпити. Зараз поясню вам зразу порада. Коли приїде мікроскоп, я зніму, звісно, окреме відео. Мікроскоп треба буде кріпити, скоріше за все, не знизу, як у мене закріплено. Ну, що ж таке. Гарно затиснуло. А ось так зверху. Зараз поясню чому. Можливо, я помиляюсь, звісно. Бо треба все ж таки мати в руках мікроскоп. Але спробую аргументувати. Ось у нас наш мікроскоп. Умовно уявимо, що це голова мікроскопа. У голови мікроскопа є свій шарнір, який його піднімає, опускає. От якщо воно буде тут закріплено і на ньому буде опускатися, то теоретично у нас повинно дозволяти при умові, що ми опустили ось тут у нас, голова у нас опустилась, і ось у нас рівень, тобто робоча зона 10 см, яка заявлена на мікроскопі, у нас є. Тобто, але якщо це дозволить шарнір опуститися, ні, то в принципі можна і це вниз прибрати, це ж не проблема. І відповідно таким чином, бо якщо буде тут, то підняти високо у вас не вийде. Тобто, якщо ви захочете, з цим треба щось думати буде.
Щось за кадр вже вилазить, вибачайте. Ну, коротше, якщо ви так от захочете підняти високо, щось треба роздивитися. Як я повторюю, в моєму мікроскопі, це дозволяє статтю, вірніше, ось так робити. То, відповідно, вже при опущенні трубочки вниз буде менша робоча зона. Якщо піднімете мікроскоп, то ось тут і ось тут. Різниця все ж таки велика. Тому я раджу, це моя особиста правда. Не знаю, приїде мікроскоп, коротше, вам все-таки туге. Якщо у вас, до речі, є якась думка на рахунок цього механізму, що тут придумати таке, щоб воно більш плавно ходило. Чи ще відпустити ці гайки, чи хресь його знає, блін. Гвинти, вірніше. Ану. Ну, уявимо, стоїть мікроскоп. Ну це, коротше, я підняв, відтиснув і ось так. Ну, можливо. Сподіваюсь, вам там все. Ага, вам фіг, що було видно. Ну ось. Коротше, ось так воно ходить більш-менш, але мені не подобається оце діло. Так от, якщо у вас є якісь думки з цього приводу, як його апгрейдити, ось тут це щось треба або різьбу нарізати, або я не знаю, що робити, ну оце не діло. Єдиний плюс цього діла, що можна ось так припідняти, тобто десь ось тут розташувати трубку, тобто ось так. Але, ну, таке собі, як на мене. Ну, не подобається, як воно ходить. Блін. Якщо його затискаєш, то... Коротше, треба думати. Повторюсь, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, можливо, я щось все ж таки не доробляю. Ну, як бачите, то я все поклав, крім змазки. Змазка це китаєць. Молодець, але вона до одного місця. Ще раз інструкція, як бачимо, все відповідає інструкції. Бачите, до речі, він розташував вниз. Ну, моя особиста думка, що все ж таки вгору. І, до речі, трошки фарба, як бачите, з нього сипеться місцями. Так. Фу, понасипалося таки. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, в принципі, комплектація, яка відповідає. Єдине оце кільце. І два штуки це оце. Воно все. Ну, все як є. Все відповідає дійсності, все відповідає, все правильно зібрав. Ось такі ми отримуємо в ітозі штатив. Але бачите, у нього внизу розташована буде голова мікроскопа. Моя суб'єктивна думка, що це не кращий варіант. Знову ж таки, прийде мікроскоп, я буду ставити, буду пробувати. Піднімати вгору і будемо сподіватися, що все ж таки, як я зробив, ось так. Ну, тупо не влад кадр, звісно. Але, ну, коротше, ви зрозуміли. Зараз я його зроблю ось так. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Десь так. Так ось, як я зробив ось так, як на мене, цей варіант кращий. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Ну, мені здається, що цей варіант буде більш надійний. От так, щоб воно ходило. Це я для себе дивлюсь. Ніж воно знизу. Ну, в плані не надійний, а практичніший. Як покаже практика, це вже буде повторювати, коли мікроскоп. Тому, якщо вам цікаво, хто з вас підписочки, якщо не підписані, вподобайка, коментар. Ну і, звісно, слава Україні! І до зустрічі!